У зв'язку з оголошенням неблагополучного пункту по сказу корови у селі Марківка Білецької територіальної громади, фахівцями Держпродспоживслужби розроблено графік щеплення вимушеної вакцинації населених пунктів, які відносяться до загрозливої зони. В самому неблагополучному пункті у селі Марківка щеплення будуть проводитися з 30 жовтня по 1 листопада. У селі Трояни щеплення будуть проведені з 7 по 8 листопада, у Вітрова Балка з 9 по 10 листопада, Свічкарево з 20 по 21 листопада, Дрижина Гребля з 13 по 15 листопада, Чумаки 22 листопада і село Шапки 23 листопада, а також село Бутенки будуть проводитися щеплення з 27 по 29 листопада. Головне управління Держпродспоживслужби Полтавської області закликає власників тварин надавати своїх домашніх улюбленців та інших тварин для проведення вимушених щеплень. Адже село Марківка з липня по вересень 2023 року вже знаходилося у загрозливій зоні по сказу тварин. І вимушені щеплення в селі Марківка вже проводились, але власники даної корови свідомо відмовились від проведення вимушених щеплень, що призвело до того, що тварина захворіла та загинула від сказу. Тому просимо не відмовлятися, надавати тварин для щеплень, адже щеплення безкоштовні. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх тварин.